Рогатинський район став піонером в організації такого турніру в області. Судячи з кількості учасників, їх приїхало 58 з різних районів Івано-Франківської та Львівської областей, старт можна вважати успішним. Запрошували всі бажаючі, які вміють грати шахи, незалежно від віку, статі, кваліфікації. Дивлячись зараз в мене за спиною, скільки людей зібралося на перший турнір, ми розуміємо, що є перспектива такого турніру, маємо бачення розширення і удосконалення такого турніру. Удосконалення передбачає передусім підвищення статусу турніру. Вже розмовляли з Федерацією обласною і є надія, що наступного року це вже буде включено в загальні міжобласні турніри, офіційні. Ініціативу рогатинців підтримав і найстарший учасник турніру, тренер із шахів Олег Гулей, який приїхав на змагання із Ходорова із своїми вихованцями. Це прекрасно, щоб більше міст чи сіл великих запроваджували новинки, то було б дуже прекрасно. Це є для дітей, особливо для молодшого віку дітей, це надзвичайно великий стимул для розумового розвитку їхнього. До речі, цього разу у змаганнях брала участь велика кількість молодих людей. Наймолодшому із учасників лише 6 років. Мені подобається в шахи грати, тому що, я можу тут розвиватись. Тут в мене багато друзів є. Попри суперництво у грі, юні шахісти таки мали змогу подружитися з учасниками з інших районів, ознайомитися з їхнім досвідом. Змагалися незалежно від віку і статі. Долучився до гри і очільник районної ради. Я любитель, не професіонал, але в нас, так як оголошення писало, в нас на турнір запрошуються всі без винятку люди любої категорії групи. Призовий фонд також визначався районною радою відповідно до категорії. Крім того, усі учасники турніру були нагороджені грамотами Рогатинської районної ради.